На Дніпропетровщині стартує пілотний проєкт із очищення водойм. Програму започаткували в обласній раді, її головний ініціатор – МГЕР «Куємчан». Починаються роботи у Дніпрі на житловому масиві «Червоний камінь». Там річка Дніпро поступово перетворюється на осередок екологічного лиха. Якщо її не розпочати рятувати, за кілька років вона перетвориться на болото, кажуть фахівці. У тій ділянці водойма немає проточності, тож вода стоїть, а все, що може гнити, гниє. Місцина на Червоному камені – одне із улюблених місць відпочинку городян. Люди звернулися по допомогу до заступника голови обласної ради МГЕРа Куємчана. У середу оперативна робоча група працювала на місці. Фахівці зробили забори води, і після її дослідження стане зрозуміло, як діяти далі. А вже найближчими вихідними цю ділянку річки від водоростей почистить спеціальна самохідна установка. За ініціативи МГЕРа Куємчана машину-амфібію обласна рада придбала ще рік тому. Обласний совет приобрел спеціальну техніку, яка буде займатися благоустройством берегових ліній, устраненням кричущих екологічних острих проблем. Тобто нека екологічна скора допомога. І ми хочемо тут реалізувати один із пілотних проєктів, тому що місце дуже значиме, воно знаходиться возле історичного пам'ятника. Далі Дійовські плавні. Дальше у нас десятки и сотни водоемов по всей области. Все они нуждаются в экстренной помощи. Если мы уже сегодня не выработаем программу действий очистки водоемов, то еще через 5-7 лет ничего чистить уже не надо будет. Уже нужно будет писать программу по высушке болот.